І в день, і в ніч, і в спеку, і в заметіль. Загін «Ангел» – це команда однодумців, що присвятили себе пошуку людей. Започаткували загін у Харкові та з війною переїхали до Дніпра. На новому місці волонтерство «Ангели» не припинили. Про будні пошуковців у наступному сюжеті. Кристин, проверь локацію берега, пожалуйста, сходи. Доложиш потім. А ти поговори зі свідителями, які могли його бачити. Кристина, Микола та Роман – волонтери пошукового загону «Ангел». Сценарій нашої з ними зустрічі – пошук дитини, яка загубилася біля річки. Розлог чисто. За таких умов минулого місяця волонтери шукали хлопчика, працювали всю ніч. Где-то в районі 8-9 утра ребенка знайшла поліція. Слава Богу, з ребенком все в порядку. Получив немножко обмороження. Потому что было холодно. И нашли его, самое интересное, в тех местах, где было очень много групп поиска волонтеров. То есть ребенка нашли в камышах. Ангели пошуками людей займаються 3 роки. Статистику знайдених волонтери не ведуть, але живих серед них, кажуть, більше. До Великої війни працювали у Харкові, а в березні 22-го переїхали до Дніпра. Тоді до харківської команди приєдналася дніпрянка Кристина. Досвід пошуку людей у дівчини понад 3 роки. Хочеться хоч як-то бути полезним в цьому світі, хоч чим-то, хоч немного допомагати людям, які хочуть, щоб хтось їх підтримував, хтось їм допоміг. Розшукують волонтери і дітей, і дорослих. Рома зізнається, малих шукати важче, бо складно уявити, куди вони могли б піти. Проте, як би тяжко не було, головне у їх роботі... Побыстрее найти человека, так как в разную пору времени ищем, человек может замерзнуть, потому что иногда они раздеваются, зачастую дети могут находиться возле водоемов и заболеть. Главная цель – побыстрее найти человека и предоставить медицинскую помощь. Волонтери розповідають, ситуації бувають різні. Інколи пошуки тривають понад добу, а іноді менше, ніж годину. Пропав дитина, наш екіпаж волонтерів виїхав, одразу приїхав на набережну і дитина знайшли. Він навіть не розумів, що його іщуть, знаєте. І к ним підійшли наші волонтери, і він говорить: «О, привіт, ви прийшли грати зі мною». Ангели зараз, окрім пошуків, допомагають гуманітаркою і цивільним, і військовим. Відправляють на фронт амуніцію, взуття та медикаменти. Возять продукти в деокуповані села Харківщини. Ми стали займатися, збирати продуктові набори і в основному оказували допомогу многодетним сім'ям, інвалідам, пенсіонерам, одиноким мамам з дітьми. Я сам сидів в підвалі, і невозможно було піти і щось купити. Вот. І ми виживали всі, тому що ми тримали всі сообща, ми всі друг другу допомагали. В «Ангелах» волонтери Харківщини та Дніпропетровщини. Зараз їх 25. Більшість команди з початком великого вторгнення Росії виїхала за кордон, тому до пошуків зниклих зараз волонтери залучають містян. Зараз кількість волонтерів зменшилось. Якщо є можливість, просимо родственників, знайомих пропавших людей також присоединяться к поискам. Ми можемо забезпечити обладнання і координувати нашу операцію. Доєднатися до пошукового загону «Ангел» може будь-хто. Якщо бажаєте допомогти шукати зниклих людей, звертайтесь за телефоном, вказаному на екрані. Ольга Величко, Світлана Пархомук та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».